Доїхати до осередку пожежі легковою автівкою не можна. Тож знімальній групі п'ятого доводиться діставатися на місце разом із рятувальниками гусеничним всюди ходом. Торф спалахнув на території 1,5 гектара у старому руслі річки Тясмин. Тут поклади простяглися майже на 30 кілометрів на глибині близько метра. Про пожежу рятувальникам сповістили мешканці сусіднього села. Уже другий тиждень рятувальники намагаються приборкати вогонь. Роман Кошовий по півгодини затримується на кожній ділянці, бо щоб загасити один квадратний метр, потрібно майже тонна води. Багато води треба, щоб воно сюди пройшло вниз. А воно тільки зверху, щоб прийти, притушити, а воно ж під землею горить. Це мені складно. Зараз притушимо, подивимося, одійду далі, якщо знову розгориться, знову вернуся. І хоча на поверхні вогню не видно, але під землею пожежа. Температура горіння під моїми ногами зараз близько 300 градусів. Щоб зупинити поширення пожежі, територію обирали. Цей рів є і кордоном для місцевих жителів, щоб ті випадково не зайшли сюди. Бачите, прям можна по коліно вступити. Через тління торфу утворюються прогари. Це випалені ділянки під землею, в які можна провалитися. Якщо людина провариться, вона зразу може отримати опіки нижніх кінцівок. І це, як мінімум, швидка госпіталізація. Щодня гасять близько 800 квадратів. Повільно, бо поруч немає водойм. Рятувальники пробили свердловину і качають воду звідти. Для цього проклали кілометр магістралі. А на самому торфовищі прокопали 3 ями для збирання ґрунтових вод. Торф горить окремими осередками, тому потрібно дуже часто маневрувати. Потрібно постійно передислоковуватися, перетягувати лінії. Рятувальники кажуть, торф зайнявся не сам, у пожежі винні люди. Я думаю, що це якийсь людський фактор або недбалість, яка би швидко розповсюдилась. А потім десь через пару днів вже почав горіти торф. Ще тут в цій місцевості можуть багато відпочивати мисливців. Дим із торфовища небезпечний для людей, кажуть екологи. Він містить багато хімічних сполук і може призвести навіть до онкології. У сусідніх Хацьках селяни скаржаться, задихаються від попелу та диму. Дим, постійний дим. Особливо вечором дихнути нема чим. Страшне. Я утром стаю, виходжу, тут хат не видно. Щоб загасити пожежу, знадобиться щонайменше тиждень, кажуть рятувальники. Але рештки тління на глибині остаточно погаснуть лише після великих дощів або з настанням зими. Яна Вимаренко, В'ячеслав Ромадан, Черкаська область, 5 канал.